Вітаю, шановні телеглядачі! Запитаю влади на телеканалі «Миколаїв». І сьогодні питання ставити ми будемо заступнику директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Тамілі Володимирівні Сербульовій. Вітаю вас, Таміла Володимирівна. 30 липня відзначався Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Тож, наскільки ця проблема актуальна і що посприяло створенню саме такого дня? Наскільки це глобально? Проблема дійсно дуже глобальна, і вперше Організація Об'єднаних Націй 30 липня 2014 року вперше в історії відзначила Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Цей день має на меті підвищити поінформованість громадськості про цю глобальну проблему. Також привернути увагу до такого тяжкого становища і чоловіків, жінок, дітей, які з усіх куточків світу, які стали жертвами торгівлі людьми, і також заохотити людей щодо допомоги і підтримки, і протидії цьому, підтримки людей, які постраждали від торгівлі людьми, і протидії цьому злочину. На жаль, негативна соціально-економічна ситуація, низький рівень правової освіти частини нашого населення, насильство проти жінок і дітей, корупція, безпринципність злочинців та зростаючий попит на дешеву і неформальну працю створюють сприятливі умови для процвітання цього виду, скажімо так, злочину. І ця проблема визнана міжнародною проблемою. А на сьогоднішній день які форми торгівлі людьми знаємо? Насправді форми торгівлі людьми досить багато. Це трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, а також це примушення до жебракування. І є такий страшний вид експлуатації людей – це вилучення органів. Тобто це ті види експлуатації на сьогоднішній день, які більше розповсюджені. Що заманює, скажімо так, наших співвітчизників на такі міри, в такі оманливі місця? Ну, це я розумію, що це велика, пропонується велика заробітна плата. В минулому році в інтернет-виданнях, на білбордах, сітілайтах, навіть на вікнах у маршрутних таксі було розклеєно оголошення, де пропонувалась високооплачувана робота в Росії кур'єрами. І, на жаль, багато чоловіків, які виявили бажання отримати таку роботу з такою великою заробітною платою. На сьогоднішній день вже виявлено 14 хлопців, які знаходяться в СІЗО в Росії. І, на жаль, допомогти їм на сьогоднішній день не вважається можливим. І це ті дані, про які ми знаємо. То я розумію, що таких хлопців може бути набагато більше, тому що заробітна плата була дійсно майже заоблачною. Ну і здавалось би, Росія. Ми можемо думати про якісь Арабські Емірати, Туреччину. Так. Тут Росія. А тоді виникає зустрічне питання, як такі реклами такої роботи потрапляють у громадські місця, на ті ж сітілайти, у маршрутні таксі? Ну, на сітілайти ви знаєте, що в даному випадку маршрутне таксі, домовленість між водієм і обикновеною людиною, і вже ця об'ява, при тому, що за цю об'яву, за розповсюдження цієї об'яви, ніхто не несе відповідальності. Ви кажете, вже відомо про 14 випадків, коли хлопці стали жертвами. Чи є якась загальна статистика, і чи відомо, хто частіше потрапляє в такі обставини, жінки, чоловіки? Згідно зі статистикою Міжнародної організації з міграції, 49% постраждалих від торгівлі людьми потрапили в цю ситуацію в Російській Федерації. В Польщі експлуатуються 14% наших громадян,
В інших країнах Євросоюзу 13%, в Туреччині 11%. Що стосується України, то 6% громадян потрапили у рабство на території нашої країни. Відповідно до статистики Міністерства соціальної політики, як координатора в Україні цього напрямку, серед осіб, які встановлено статус особи постраждалої від торгівлі людьми за 6 місяців 2017 року, 43 потрапили в рабство в Україні, 26 в Росії, 15 в Польщі, 11 Казахстан, 9 Туреччина. Загалом за 6 місяців 2017 року Міністерством соціальної політики України встановлено 132 статуси. А якщо дорослі потрапляють в таку халепу самостійно, тобто вони мали якусь змогу перевірити, куди вони їдуть, яким чином діти потрапляють, як вони стають жертвами торгівлі людьми? За домовленістю з тими ж батьками, одна з дівчат, яка потрапила в цю ситуацію торгівлі людьми, була продана своєю бабусею. Тобто в даному випадку це можуть бути майже які види потрапляння в цю ситуацію. На жаль, дуже легко скористатись чужою бідою. В місті ми часто бачимо жебракуючих людей і в переходах, і на автостанціях, електростанціях, зупинках громадського транспорту. Чи є вони також жертвами торгівлі людьми? Ну, в даному випадку, коли до них звертаєшся, вони відмовляються від того, що вони дійсно потрапили в цю ситуацію. Але є випадки, коли людина, яка жебракувала на вокзалі, була признана дійсно потрапившою до, скажімо так, работорговців. І їй було встановлено статус, вона була вилучена з даної сім'ї, яка її примушувала жебракувати. Але в більшість случаїв, коли звертаєшся до таких людей, які сидять і жебракують, вони відмовляються від того, що їх хтось використовує. А є випадки, коли були наказані ті, хто займається цим бізнесом? Так, були відкриті кримінальні справи, і люди понесли відповідне покарання. Саме в нашій області? Саме в нашій області. Яка превентивна діяльність ведеться в цьому напрямку? В нашій області проводиться велика превентивна робота. Це розповсюдження буклетів, плакатів. Також проводяться акції кожного року. Проводяться виховні години в школах, також лекції в вищих навчальних закладах. При науковій бібліотеці Гмирьова працює обласний гендерний центр, який постійно порушує це питання перед студентами миколаївських вузів. Також при обласній державній адміністрації створено і працює координаційна рада, до складу якої включені всі суб'єкти взаємодії. З 13 липня по 26 липня на вулиці Соборній виставлялись інсталяції грані. Ми були 15-ю областю, в якій були виставлені ці інсталяції. 26 липня вони були перевезені до міста Херсона. Це було три куби, на яких була розміщена інформація, що ж таке торгівля людьми. Також там були розміщені такі історії. Дійсно, історії людей, які потрапили вже в цю ситуацію торгівлі людьми. І також на них були розміщені поради із безпечного працевлаштування і подорожі. 31 липня теж на вулиці Соборній проводилась акція «Подорожуй безпечно», під час якої теж громадянам роз'яснювалися правила безпечної подорожі. І
роз'яснювалась, як не попасти в ситуацію торгівлі людьми. І також, якщо в минулому році, в період проведення цієї акції, було ідентифіковано 2 осіб, які дійсно попали в ситуацію торгівлі людьми. Якщо громадянин збирається поїхати шукати кращої долі, влаштуватись на роботу в іншій державі, що йому потрібно знати, що він має перевірити перед тим, як поїхати кудись? Ну, в даному випадку ця людина повинна знати, що це за фірма. Тобто бачити, що в цій фірмі дійсно є сертифікат, є можливості, і ця фірма дійсно може його працевлаштувати за кордоном. Перевірити взагалі ті міста, в які він буде працевлаштований, дійсно, чи є там така заробітна плата, на яку він погоджується. Також ні в коєму разі не віддавати свої документи, тому що, перше за все, ті, хто починають вербування, вони намагаються вилучити документи. Коли людина без документів, вона вже становиться, скажімо так, залежна. І в даному випадку на сьогоднішній день є реєстр тих фірм, які дійсно мають сертифікат і офіційно можуть працевлаштувати людей за кордоном. А що до відпочинку, якщо людина просто їде подорожувати? Те ж саме, необхідно знати, яка фірма відправляє на відпочинок, тому це все повинна людина до того, як переходити кордон, вона повинна все перевірити і знати, що вона дійсно буде захищена за кордоном. Тепер вже зрозуміло, що на території Миколаївської області також є ця біда, торгівля людьми. Яка саме форма? Більше. В нашій області 15 осіб мають статус особи постраждалої від торгівлі людьми. 4 цих статуси були встановлені за 6 місяців 2017 року. Взагалі це трудова експлуатація. Експлуатуються громадяни в сільському господарстві. І за цей рік, я вже казала, що встановлено 132 статуси в межах України, а всього близько 400 осіб мають статус особи постраждалої від торгівлі людьми. Але ми розуміємо, що це не всі ті особи, які дійсно потрапили в цю ситуацію. Тому що, знову ж таки, за статистикою Міжнародної організації з міграції, з 2000 року виявлено більше 13 тисяч осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Але статус встановлений тільки 400. Щодо статусу, кому надається такий статус і що для цього потрібно зробити? Ну, в даному випадку необхідно звернутися до підрозділу, відповідального підрозділу. В нашій області це управління соціального захисту населення в містах і районах. Якщо це місто Миколаїв, то необхідно звертатись до департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Також необхідно звернутись до органів внутрішніх справ. В даному випадку, коли особа звертається в управління соціального захисту населення, є спеціаліст, який приймає заяву і заповнюється опитувальний лист. Цей опитувальний лист оформлюється і разом із заявою направляється до Міністерства соціальної політики України на розгляд комісії при міністерстві. І якщо комісія вважає, що все дотримано, встановлюється статус постраждалого від торгівлі людьми. До речі, статус цей встановлюється на 2 роки. І якщо необхідно, він може бути подовжений ще на 1 рік. А необхідність виникає в якому разі? Необхідність виникає, якщо це порушена кримінальна справа і особу необхідно, скажімо так, переховувати до того, щоб вона не була
виявлена тими, хто має зацікавленість, щоб вона не свідчила проти них. Тому може бути цей статус подовжений. Або особа потребує медичної допомоги. Тобто в даному випадку теж може бути подовжено. А на статус постраждалої внаслідок торгівлі людьми особи може претендувати людина, яка не є громадянином України? Так, законодавство України теж встановлює статус громадянам, не громадянам України. Вони мають право на отримання всіх послуг, як і громадянин України. Це і психологічна, медична, соціальна допомога. Також виплачується матеріальна допомога, одноразова матеріальна допомога. До речі, з 1 січня цього року цей розмір допомоги збільшено. Якщо до 1 січня він становив один прожитковий мінімум для працездатної особи, то з 1 січня це вже 3 прожиткових мінімуми для працездатної особи – 4800. І також вона має право на надання житлової площі. І якщо особа відмовляється від повернення до своєї країни, то депортація заборонена. Тобто вона, насильно депортувати ніхто не буде? Насильно депортувати ніхто не буде, так. А якщо людина повертається, скажімо так, з полону, вона отримує житло і повний соціальний захист? Так, вона, якщо в неї на момент повернення відсутнє своє житло, їй буде предоставлено тимчасове житло і буде вирішуватись питання, де вона буде мешкати. Чи бувають випадки, коли людина двічі потрапляє у полон, можливо, навіть в своїй країні після іншої? На жаль, так, да, такі випадки є. Людина потрапляє повторно. Чомусь вони вважають, що вони вже не можуть потрапити в таку ситуацію, тому що вони вже навчені. Але є випадки і дійсно в нашій області, коли людина потрапляє вдруге. І, до речі, ця людина має ще й вищу освіту. Але такі випадки є. А якщо хтось знає про випадки того, що когось насильно примушують залишатись в іншій країні, але нема зв'язку з цією людиною, наш соціальний захист може з цим щось зробити? Да, необхідно звертатись до соціального захисту, і буде виноситись це питання і на координаційну раду, і на рівень Міністерства соціальної політики, який співпрацює з Міжнародною організацією з міграції, і будуть робитись всі, які повинні бути зроблені шаги для того, щоб людина була повернута в свою країну. Також ми на сьогоднішній день питаємось і працюємо з правоохоронними органами Росії, щоб повернути своїх хлопців, які на сьогоднішній день знаходяться в Росії в СІЗО. І які шанси на те, що вони повернуться? Ну, на сьогоднішній день це поки йде переписка. Також. Таміла Володимирівна, я вас попрошу ще раз нагадати статистику, в яких державах найбільше утримуються наші і попадають в таку неприємну ситуацію. На жаль, це дійсно в Російській Федерації, де 49% постраждалих громадян потрапили в ситуацію торгівлі людьми. Також це Польща – 14%, країни Євросоюзу – 13%, Туреччина – 11%. І хочу сказати, що із тих громадян, які потрапляють в торгівлю, в ситуацію торгівлі людьми, більшість – це чоловіки. Тому що більшість експлуатації, вона проходить в будівництві, де дійсно залучені більше чоловіки. Зі 132 осіб, яким встановлено статус, 100 – це постраждали від трудової експлуатації, 23 – від сексуальної. Тобто в даному випадку я розумію, що чоловік – це, скажімо так, годувальник, він повинен заробляти, але перед тим, як
Дійсно, вирішити їхати на заробітки необхідно виважити, щоб не потрапити в ситуацію торгівлі людьми. Дякую. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні ми говорили про протидію торгівлі людьми. Тож, шановні телеглядачі, будьте уважними та обережними, обираючи для себе роботу. Ми говорили з заступником директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Тамілою Володимирівною Сирбульовою. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що залишались з нами. І прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».